пані Ірина Фаріон, мовознавець, доктор філологічних наук. Пані Ірино, як чути нас? Доброго вечора. Так, чую вас. Доброго дня. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чому взагалі мовне питання, коли б воно не з'являлося, перед виборами, після, або там під час каденції там Верховної Ради, завжди виникають ось ці суперечки, що хтось когось утискує, ось, або там грає цей закон на користь людей, які користуються там українською, чи на користь людей, які в житті спілкуються російською, приміром. Чому у нас постійно виникають ось ці ситуації? Тому що це абсолютно визначальне і фундаментальне питання. Тому що мова в останню чергу є засобом комунікації, а в першу чергу вона є символом і знаком держави, самостійної держави. А держава, пора вже засвоїти, є формою примусу. І в плані функціонування української мови форма примусу якраз дуже доречна. Якщо би ми на початку 90-х років українізували Україну, ми би мали зовсім інше становище. Тому всі ці зараз розмови, що нікого ні до чого не треба примушувати, варті виїдженого яйця, тому що державна мова – це і є символ нашої незалежності. І ці закони, які зараз пропонують через комітет, зокрема закон 5670, це не що інше, як продовження закону Ківалова-Колісніченка. І про це передусім свідчить стаття перша, зокрема її другий пункт, що начебто державна мова не має перешкоджати розвитку мовам національних меншин. Ну, так. Навпаки, національні меншини мають врешті-решт засвоїти державну мову. І кожна людина, яка не володіє державною мовою, не має отримати ні освіти, ні роботи. Тоді це питання, врешті-решт, перестане викликати дискусію, а стане символом української держави, а не Малоросії. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а чи ефективно в даному випадку використовувати політику примусу, про що ви щойно сказали? Бо так, ми знаємо, ця політика, вона наштовхується на спротив. Слухайте, наша конституція – це і є політика примусу. Врешті-решт, ті, які за 25 років не вивчили української мови, мають згадати не тільки про свої права, а про свій безпосередній обов'язок. А якщо їм щось не подобається, нехай їдуть туди, звідки до нас прийшла війна. Якщо б в нас в країні не говорили російською мовою, то на наших теренах не було б чужих окупаційних військ. У нас окупована не лише третина Донбасу і Криму, у нас окупована кожна п'ять української землі, де звучить мова окупанта. У цьому і полягає наша проблема. І до того часу, поки суспільство цього не усвідомить, ми весь час будемо і загроженою державою, і загроженою нацією. Скажіть, будь ласка, а коли верше суспільство має усвідомити? Бо ми розуміємо, якщо, приміром, цей законопроект навіть реєструється і потім виноситься на обговорення під час сесії, під час пленарного тижня Верховної Ради, ми бачимо купу новин з багатьма позиціями, які грають не на користь використання української мови навіть державними посадовцями. Ну, то якщо суспільство не готове ухвалювати адекватний закон, у якому йдеться про абсолютне і безвиняткове панування української мови всюди, то тоді треба це суспільство до того готувати і активно з тим суспільством працювати, передусім через систему освіти, через систему бізнесу і через систему державної служби. В теперішніх умовах у жодному випадку не можна ухвалювати закон, який би мав половинчастий характер. Я маю на увазі 5670. Закон написаний явно в чужій державі і закон, який абсолютно дублює статті закону Ківалова-Колісніченка. Я не здивуюся, що наступного тижня Конституційний суд скасує ініційоване мною подання щодо невідповідності закону Ківалова-Колісніченка. Власне, через те, що вони підготували вкрай жахливий симулякр цього закону. Закон 5670. У 30 статтях цього закону паралельно з державною мовою так звані законотворці пропонують вживати іншу мову і мову національних меншин. То для чого нам такий закон? У нас є 10 стаття Конституції України. Це є стаття прямої дії. Українська мова державна. І не потрібні нам жодні рецептурники, а навпаки вибудовувати так систему освіти, щоб жодна інша мова, крім державної, в системі освіти не працювала. Це і є найосновніша перепустка. Ні в школах, ні в дитячих садках, ні у вищій школі, крім державної, не має функціонувати жодна інша мова. Пані Ірина, а на вашу думку, чи ефективно ось ця прописана в цьому законопроекті система штрафів? Приміром, має маємо повторне порушення норм закону про державну мову, штраф 6800, 11900 і, можливо, позбавлення права обіймати певну посаду чи займатися певною діяльністю. Слухайте, та ці штрафи абсолютно не будуть працювати. Це повна і абсолютна фікція. Тому що в цьому законі є стаття 1, пункт 2, де зазначено, що статус української мови як єдиної державної не може бути підставою для заперечення мовних прав
і потреб осіб, що належать до нацменшин. Власне, на основі цієї статті вони будуть оскаржувати будь-яке бажання їх штрафувати. Слухайте, та цей закон розрахований на недорозвинених істот. І якщо ми, нормальне суспільство, не включимося на блокування закону 56-70, то ми отримуємо ще гірше, ніж ми маємо. Закон Ківалова-Колісніченка. Не в штрафах суть, а суть в тому, що дійсно закон має гарантувати виняткове утвердження державної мови, а не інших мов. Мов національних меншин чи, як зазначено, тут інших мов. Зрозуміло. Вони вилучили термін регіональні мови, думаючи таким способом зманіпулювати, а насправді зоставили інші мови і мови національних меншин. Пані Ірино, спасибі вам за цей коментар.